Нині в Євангелії Господь говорить із книжниками і фарисеями. Це такі дві некі релігійні партії, котрі формально були віруючими, рахувалися послідовниками Мойсея, но і одні, і другі були двоєдушники. І Господь завжди їх обличав за те, що одні фарисеї високося несли, думали про себе високо, но були жорстокі і непримирительні, а другі були ще саддукеї, така була партія, що вони були послідовники Мойсея, но були атеїсти. Вони не вірували, що буде воскресіння мертвих. І от з такими людьми говорить Ісус, а вони слідкують за Ним. На путі перед Ісусом являється чоловік, котрий має по-слав'янськи водний труд, водянка. І тоді він проситься, щоб Господь ісцелив його. А тут субота. І книжники, і фарисеї, як казано Євангелії, слідкують за ним. Якщо ісцелить у суботу, грішник Ісус, чому нарушає суботу? І це отношення до суботи нездоровое, неправильное. Донині держать суботники, так називаємо псевдохристияни, котрі День Господній Воскресення, через котрий ми вертаємося в Царство Божє, вони той день не празднують, а держаться тої же старої суботи. Ведь старий день суботи був день покоя, котрий предписувалося бути в спокою. Но книжники і фарисеї то день спокоя так розписали, що ніч не смієш кинути. Оби горіло, оби падало, оби кругом безпорядок був, не тронь. Не субота. Так вони додівали чоловіка, котрого ісцелив, паралізованого Господь ісцелив, котрого принесли на постільці таків. А Господь сказав, ісцеляю тебе, піднімайся, бери постіль, йди. А йому казали книжники і фарисеї сліпі. Не виділи, що Господь ісцелив чоловіка, вернув його в норму. Лем виділи, що постіль несе. Сьогодні та же сама сліпота псевдорелігійних сектантів, котрі донині осталися серед народу. І от вони слідкують, що зробить Ісус? Ісцелить того чоловіка. Не субота, завтра, пожалуйста, а ниць не сміє. І вдруг Ісус каже їм, фарисеям лицеміри, ну хто у вас, кудь упаде у студню, по-слав'янськи студенець, в колодязь, упаде осел или віл, или ягнятко упаде в колодязь, ви що, у суботу будете його не витягувати, а чекати до слідуючого дня? Так загине, так точно нараз біжите й тягнете вон. Ну почому? Сатана зугнув жону, котра була скорчена, а ви б казали, ні, суботу не зціляй, чекай, ще один день скорчена є. Откривав Господь перед книжниками, фарисеями ужаснішу дикость їх, темноту, жорстокость сердець. І тоді, коли вони іще увірені були, що не можуть у суботу ніч робити, Ісус їм каже, так осла або вола, якщо ви впаде в яму, та витягуєте, а це живий чоловік. І зціляє Господь чоловіка, котрий водний труд мав, і чоловік став здоровий. І так Господь просить нас, щоб ми відносилися до духовних вопросів по-духовному. Щоб ми добре розуміли, що коли Господь словами апостола Павла заявив, що конець старого закону Христос, що Старий Завіт, по словам апостола Павла, був дітоводителем до Христа, а Христос прийшов, Старий Завіт втрачає свою силу, безсмисленність, то безсмисленно і цитувати, і зсилатися на Старий Завіт. Ось у Старому Завіті було не їсти м'ясо з тих животних, котрі були копитні, і всякі там предписання. Смішно слухати. Однако книжники і фарисеї осталися й донині. Суботники. Тобто в цьому мірі є повно лже-вір, лже-конфесій, котрі самі або котрі придумали вороги церкви, щоб розвращати людей. Вот почему так важно нам подумати сьогодні. А що прийняли наші предки 1150 років назад від Кирила і Мефодія? Прийняли чистіше православ'я. І пізніше його не могли вибити ні австро-венгри, коли з допомогою австрійських сил завели унію, ні другі сектанти, коли до нас прийшли із сторони мадярів, Кальвіна,
і лютерани. Не могли вибити з наших людей релігію і при Чехословакії, коли вроді би висока була демократія в Чехословакії, але антиправославні сили були сильні і робили розколи церковні. Тобто чехословацька влада робила розкол на Підкарпатській Русі, щоб між православними було розкол, щобися не розуміли, щоб не об'єднувалися. Тобто, время завжди було таке, що вороги церкви робили розділення, розколи, а де не бірували, то клеветали, а де відкривалися формати гоніння на церкву, придумовували. Це була сатанінська програма. Віруючих людей взагалі вбивали. Ну, прийшов сьогоднішній час, ми вже видимо, що ми 21 вік маємо. А що робить цей світ нещасний і зловредний? Того ж самое поддержує всі секти на світі православну церкву, гонити, угрожати. Хто це робить? Ну, відповідь проста і дуже ясна. Книжники і фарисеї. Це якийсь такий неістребимий вірус у людях, неістребима язва. Ібо книжники і фарисеї не обов'язково ієрусалимляни. У кожному народі свої язви, свої віруси, книжники і фарисеї. Но Господь сьогодні каже, якщо перед тобою хворий чоловік, а тепер субота, то в другому місці сказав, тут стоїть той, хто цю суботу установив. Ісус установив суботу як день покоя. А прості люди, книжники і фарисеї, самому Ісусу казали, не нарушай суботу. Так Він установив її. Він вище суботи. Так і сказав Господь противникам Божим, що туй єсть Ісус Месія вище суботи. І субота предназначалася для людей, а не люди для суботи. І читають нині суботники ці слова, і виділи, і знали, і все одно роблять своє, бо така уж природа книжника і фарисея завжди бути двоєдушним. Єдно казати, друге робити, єдно думати, по-другому поступати. Молім Бога, щоб Господь поміг нам в цьому мірі боятися цього віруса. Бо до того, щоб стати фарисеєм, не обов'язково бути дуже великим праведником або багатим. Не треба бути дуже мати великі дипломи, щоб стати книжником, котрий хотів би всіх учити, сам же відсталий. Достатньо мати розпущене серце. Божа Мати, благослови наших людей, щоб у святості, в чистоті жили, щоб ніколи не розсуждали в тому, що в Новому Завіті ми маємо День Господній, День покоя, День Воскресний. В той день, котрий Господь, котрий говорив, що пророки казали, наступить новий день, в котрий будуть люди пророчествувати. В той день, коли з небес зійде Син чоловічий, котрий візьме на себе гріхи міра, розпне на кресті і умре, но в третій день воскресне, і, образувавши церкву Христову в день П'ятдесятниці, донині, як у лікарні, лікує своїх людей, як солдати у Лазареті після війни у церкві лікуються, стають на ноги, щоб знову вийти з церкви і сопротивлятися гріхам і беззаконням. Всі святі, Карпаторуські, молити Бога за нас. Бо і ви теж пройшли ті путі Австро-Венгрії, Чехословакії, Совєтського Союзу. І нині поможіть нам, щоб ми в наш час держалися віри православної, канонічної, благодатної, но у вічності разом зі святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство ясних, світлих людей. Амінь.